Столичний вокзал у диму. Сьогодні по обіді зайнявся кіоск із випічкою, що біля Київського вокзалу «Південний». Ось так палала ядка, з якою торгували фастфудом. Через високу задимленість закрили вхід на вокзал. Пасажири налякані, у паніці, бо в певний час, поки пожежу не гасили, вони не змогли потрапити до потягів. Кіоск вигорів за лічені хвилини, ніхто не постраждав. За однією версією, лихо сталося внаслідок короткого замкнення, за іншою, яку озвучив працівник «Київенерго», зайнялося сміття, яке знаходилося поза ядкою.